Має велику честь сьогодні бути тут, бути поруч з вами, з реальними героями нашої держави, України, з героями війни, завдяки яким у нас є і точно буде наша земля і наша держава. Хочу побажати вам, подякувати вашим батькам і дружинам, у кого є дітям, за те, що такі прекрасні люди в нашій державі є. Побажати вам здоров'я і їм, щоб у них було все гаразд. Ну і нам всім з вами того, на що ви точно заслуговуєте, це перемоги, це найголовніше, але не будь-якою ціною. Перемоги, але точно бережіть себе, це дуже-дуже важливо, тому що земля без таких людей, це вже не наша буде земля. Від щирого серця я вам, кожному з вас, цього бажаю. Вам слава і слава Україні! Героям слава! Пане президент, старший генполіт, з вашим наказом приборист. Дякую за службу. Дякую. Служу українському народу. Пане президенте, пан Шалама, за вашим наказом приборист. Михайло, дуже дякую за службу. Служу українському народу. Анатолій Романович, дуже дякую за службу. Дякую. Служу українському народу. Андрій, дякую за службу. Служу українському народу. Пане президент, старший сержант Антоліник. Владислава, дякую за службу. Служу українському народу. Президент, молодший сержант Гриця, за вашим наказом прибув. Молода. Дуже дякую за службу. Дякую. Пане президент, сержант Сирак, згідно вашого наказу прибув. Ірина, дякую вам. Внимание. Всем бригады. Дозвольте с командиром якраз прапором сфотографироваться. Давайте, с командиром.